Сьогодні третя річниця цинічного обстрілу Маріуполя терористами. Цього дня, 2015-го, о 9:15 ранку бойовики випустили понад 120 снарядів «Град» та «САУ Тюльпан». Тоді загинула 31 людина, з них одна дитина. Поранення дістали 125 жителів Маріуполя. Також було пошкоджено 374 об'єкти. Вже до вечора того ж дня правоохоронці затримали коригувальника вогню на прізвисько «Гаїшник», який розповів, що атаку на Маріуполь здійснювала російська артилерійська батарея під командуванням російського офіцера з позивним «Пепіл». Торік Україна подала позов до Міжнародного суду ООН з метою притягнення Російської Федерації до відповідальності за вчинення актів тероризму і дискримінації протягом її незаконної агресії проти України. Серед перелічених терористичних атак фігурував і обстріл Маріуполя.